У Маріуполі демонтували сходи в покинутій багатоповерхівці, з якої вистрибнула школярка. Там також заблокували вхід на прилеглу територію. Детальніше розповість Інна Ливанська. Так зараз виглядає покинута будівля на вулиці Куінче. Тут демонтували сходи. Роботи тривали 3 дні. Рятувальники також огородили будівлю парканом. З метою обмеження доступу громадян на аварійний майданчик аварійного будинку були демонтовані до 3-го поверху сходові марші. Були відновлені зруйновані отвори в залізобетонному паркані, щоб люди не заходили на майданчик. Між поверхами, де були сходові марші, цегляною кладкою були закладені прорізи, щоб не було доступу, в тому числі і на 2-й поверх. За словами місцевих жителів, паркан не заважає підліткам потрапляти до будівлі. Там вчора були діти, підлітки 12-14 років. Вони знаходять дірку, де пройти. Те, що заклали вікна, в них просто викинуть ці цеглини, і все, і знову почнеться все спочатку. Якщо вони прибрали там сходи, то вони ніяк не піднімуться вище. Паркан не допоможе. Закладали до 2-го поверху бетонітом, повибивали все і знову стали лазити. Тому тут щось потрібно інше робити. Дільничий офіцер поліції в межах своєї компетенції постійно перевіряє цей будинок. На жаль, з січня 2015 року за цією адресою було скоєно 3 самогубства. Це у січні 2015 року неповнолітня дівчинка, це у червні 2017 року чоловік і у вересні 2018 року також неповнолітня дівчинка. Нагадаю, 20 вересня з 14-го поверху покинутої будівлі на вулиці Куінджі вистрибнула 11-класниця. Від отриманих травм дівчина померла на місці. Інна Ливанська, Євген Тетяничко, Олександр Сушко. Події.